Майном однієї з потерпілих чоловік заволодів у під'їзді. Зі слів жінки, вона стояла на вулиці, коли до неї підійшов незнайомець і попросив допомогти спустити зі сходів дитячий візочок. Жінка погодилася і зайшла до під'їзду. Там чоловік дістав ніж і примусив зняти золоті сережки, а також забрав сумку з гаманцем, грошима, двома мобільними, банківськими картками та документами. Загальна сума збитку склала 5 тисяч гривень. Цим одесит не обмежився. Вже наступного дня він так само у під'їзді, погрожуючи ножем, відібрав у молодої жінки сумку з мобільним та грошима. Цього разу нажився на 2200 гривень. А за декілька днів до розбоїв додалося ще й шахрайство. А яке мошенничество ви совершили? Нашов на OLX мобільний телефон, щоб купити. Пригласив чоловіка в заведення, представився, що якоби я там працюю. Розложив ліві документи. Все, взял телефон, сказал, что сюда за деньгами и вышел через задний ход. Зловмисником виявився 30-річний одесит, який більшу частину свого життя провів за ґратами. В ході досудебного розслідування було встановлено причастність даного лица к мошенничеству в отношении граждан. В отношении данного лица в настоящее время избрана мера пресечения арест, проводится дальнейшее судебное разбирательство. Затриманий зізнався у всіх скоєних злочинах. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Юлія Колтак, Тетяна Ткач, Вісті.